театральний майдан міста уже готують до Нового року. Святкову ілюмінацію змінювати особливо не будуть, а новорічну ялинку урочисто запалюватимуть 16 грудня ввечері. Починаючи з 2 грудня у Тернополі почнуться святкові заходи. У Палаці культури «Березіль» саме 2 грудня відбудуться урочистості з нагоди 20-річчя парафії Матері Божої Неустанної Помочі. 6 грудня у 2-й дитячій бібліотеці відкриють музей «Літературне Тернопілля». Загалом протягом грудня їх буде 54 різних святкових концертних заходів. Ну, основні з них – це з 13 грудня відбудуться Андріївські вечорниці в будинку культури Кутківці, 14 і 16 грудня в Тернополі буде відбуватися 11-й міжнародний фестиваль джазової пісні «Джаз Без». 16 грудня відбудеться урочисте запалення засвідчення центральної ялинки міста Тернополя, відповідно, святковий концерт на театральному майдані. Із 17 до 19 грудня включно заплановані заходи до Дня Святого Миколая. Власне, 19 грудня у Палаці культури «Березіль» відбудуться благодійні вистави для дітей «Озовися у кожному серденьку Святий Миколаю» та «Добро і милосердя від Святого Миколая». Пропонуємо запросити на виставу і концерти і отримання подарунків понад 4 тисячі наших дітей. Там будуть різні категорії, і ті, що соціально не захищені, і діти, по яких зверталася громадська організація, де вони просили, щоб їхні діти взяли участь, відвідали такі концерти. 29 і 30 грудня будуть відбуватися новорічні ранки для дітей. 31 грудня, як це вже звикло, на театральній площі Тернополя відбудеться нічний новорічний концерт. 29 і 30 грудня для найменших тернополян у Палаці культури «Березіль» виступатиме великий китайський цирк. А вже після Нового року українцям пропонують святкувати 3 дні поспіль – з понеділка 31 грудня до 2 січня включно. Робочий день із 31 грудня перенесуть на 29 грудня цього року. Далі різдвяні вихідні потішать українців із 6 до 8 січня включно.